Немедленно возобновить переговоры с Россией по вопросу возвращения политзаключенных и тех украинцев, которые находятся на временно оккупированных территориях. Такое поручение дал сегодня президент Украины в Одесской области. Петр Порошенко напомнил, что сейчас в российских тюрьмах находится много незаконно заключенных граждан Украины. Нам повернуть нашего Сенцова, всесвітньо відомого кінорежисера. Нашого журналіста Сущенка, який працював в Парижі і був заарештований в Москві. Нашого Кольченка. І багато-багато інших, які безневинно зараз знаходяться в в'язницях Російської Федерації, лише за те, що вони носять український паспорт, відмовляються його віддати і пишаються тим, що вони є українці.